Фінансовий сектор, звичайно, як то кажуть, травма дитинства. Я кайфую від бізнесу в цілому. Як створити успішний необанк з нуля, коли на ринку є моно? Ми 100% застосовуємо штучний інтелект. А щодо електронної гривні? Настався ковід, насталася війна. Блін, я не знаю, що ще може статися. Ти багатодітна мама. Так, тебе четверо дітей. Мені однаково, як хто називається, можеш хоч президентом називатися, але головне, щоб ти робив свою роботу. Дуже часто не можна, просто тому, що так ніхто раніше не робив і все. А потім на практиці все можливо.